У Заводському районі Запоріжжя триває ремонт тротуарів. Наразі роботи ведуться на вулиці Тенісній. Зруйноване старе покриття сьогодні вже демонтували. Готують територію для укладання плитки. На ремонт виділено 4 мільйони 200 тисяч гривень. Роботи на цій ділянці планують закінчити до 30 квітня. Порядка 4 тисяч квадратних метрів буде встановленого тротуара, в'їзди во двори. С заменой поребриков, с заменой, с восстановлением приямков домов, которые здесь находятся по этой улице. Ну и, собственно, с полной заменой покрытия пешеходной зоны. Мы приступили 19 числа. Демонтажные работы сегодня-завтра мы заканчиваем. Укладку тротуарной плитки мы приступили уже вчера после обеда. Сегодня уже на нынешний момент уложено около 300 квадратных метров.